Любов до слова, а саме такий сенс в перекладі з давньогрецької означає поняття філологія. Володарі цієї спеціальності є одним із найбільших щирих поціновувачів духовної культури і літературної творчості у всьому світі. Філологи – ті люди, що вміють вправно володіти словом та вчать це робити молоде покоління. Найголовніше в нашій професії – це донести до дітей, до наших вихованців важливість нашого слова, важливість вивчення рідної мови, рідної літератури. Для того, щоб бути сучасним, обов'язково потрібно знати рідну мову, рідну літературу. І це ми бачимо в сьогоденні, що це дійсно дуже важливе наше українське слово. Своє професійне свято «День філолога» відзначають 25 травня. Вони щодня стоять на варті наших культурних і духовних цінностей, допомагають сучасному суспільству зберігати знання. Тому у своє професійне свято вирішили поділитися, чому обрали саме цей життєвий шлях. Фах філолога мене привабив в першу чергу тим, що слово – це справді діамант, який чим більше і чим краще ти його гранюєш, тим він краще сяє. І ми маємо цьому зараз реальне підтвердження. Без слова ми ніхто, а особливо українського слова. Ну, це вибір був ще шкільного часу, можна так сказати. Привила мені любов, мабуть, моя вчитель української мови та літератури. Так, ну і завжди в мене були ці слова переді мною. Спочатку було слово, і слово було Бог з Біблії. Так, і я думаю, що це, ну, якби визначило мій вибір життєвий. Філолог сьогодні – це сучасна, креативна людина. Той, хто вміє влучно володіти словом та вчить це робити молоде покоління. Притому робить це за допомогою новітнього підходу, розповідають володарі професії. Філолог завжди має бути сучасним, так, іти в ногу з часом. Тим більше в наш час, коли слово дуже важливе, саме українське слово, це наш генетичний код, це наша ідентифікація, так, і ми бачимо, наскільки це важливо володіти рідною мовою, і інколи це навіть визначає, хто ми є насправді, так, ну, не хотілося б, щоб з приводу цього були якісь суперечки, але все ж таки мова – це дійсно той ідентифікатор, який визначає нас як людину, так, в першу чергу. Ну, філолог, мабуть, це справді людина сучасна, тому що він має бути на одній хвилі з своїми вихованцями, своїми учнями. Він має досконало володіти словом, він має досконало володіти технологіями, ну і усвідомлювати сам і доносити своїм учням про таку річ, як важливість слова. У наш час володіти своєю українською мовою як ніколи важливо. Вона є милозвучною та нашою, рідною. Хто ми є, про це говорить наше слово. Ми ніколи не станемо успішними, якщо ми не зможемо себе про себе заявити, що наразі Україна й робить. Ми маємо яскраві приклади того, що саме слово і українське слово допомагає не тільки нам ідентифікувати себе як націю, як народ, а й зрештою визначити, хто ми, свій чи ти є ворог. І приклад цього – наша славнозвісна паляниця, яка допомагає Збройним силам України відразу визначити, чи ти є українець, чи ти є ворог. У День філолога ми приєднуємося до всіх привітань, які йдуть на адресу всіх наших фахівців. Бажаємо вам успіхів і здоров'я, радості та щастя. Ваша робота і ваші зусилля відкривають для нас нові горизонти, збагачують і надають особливу яскравість для нашого повсякденного життя.